Уже другий підвал знайшли на площі Поштовій, де забудовник планував звести торговельно-офісне приміщення. У міській раді запевняють, що після першої знахідки на майданчику проводили суто земляні роботи нульового циклу. І то лише за погодженням рятівної археологічної служби Інституту археології України. На майданчику будівельному постійно був присутній археолог, який дивився, як виконуються роботи, якою технікою. І ось в понеділок було знайдено знову археологічне знахідка, вхід до тих приміщень, які були віднайдені на початку цього будівництва. А от наскільки цінними є знайдені кілька днів тому склепіння, має дати оцінку комісія. Більше того, головний архітектор міста Олег Боршовський підтвердив, що ніякі роботи на майданчику не проводять, бо ж і сам забудовник зацікавлений зберегти знайдені підвали. Щоб казати, чи то є пам'ятка архітектури, чи це археологічна знахідка чи історична, я би на даний момент чекав висновків рятівної археологічної служби, їхні рекомендації, як нам рухатися далі. Така сама була інформація і забудовнику, щоб ніякі будівельні роботи не проводилися. Натомість міський голова всі звинувачення у свій бік, мовляв, він якось впливає на будівництво, відкидає. У мережі Фейсбук чи в інших засобах масової інформації, що міський голова там припиняє, зупиняє, чи там в кавичках може в дужках написати «кришує» ці забудови, це абсолютно неправда. І по всіх тих зверненнях я буду звертатися до правоохоронних органів щодо, значить, десь дискредитації мене як міського голови. Окрім того, досі триває перевірка проєктної та виконавчої документації. За словами Олександри Зотової, її мають завершити вже наступного тижня.